Понад 100 фотопасток, встановлених у зоні відчуження, зафіксували присутність рисі, дуже обережного та рідкісного хижака, який колись покинув ці місця через людську діяльність. У рамках міжнародного природоохоронного проекту «Полісся. Дика природа без кордонів» співробітники Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника разом з фахівцями Франкфуртського зоологічного товариства та Українського товариства з охорони птахів провели фотомоніторинг цієї червонокнижної тварини.